Випрощальний сіл на припустіну масло з домацього татарського. Будемо к цьому потребувати рідне масло, погрубу муку, сіл, байця, зем'яки, а домацього татарського омачку. Найперше приправимо припустіне масло. Масло помалу огріваємо. На поверху се нам усадила пена, яку відстранимо. Прицедимо си масло. Труханку змішаємо з погорубом муку, аби сир нам не витекло. Примішаємо. Будемо обмальовувати сир муки, вайці, а в струганки. До гранця дамо розпустене масло. Масло є уповне чіле. Сир сервируємо так, що довкола дамо зем'яки. Домацю татарську омачку дамо до стрігу. А посипемо пажіткою. Тоте є мій сіл на припустеному масло. Скосте си то справи дома, а й ви.